Він пішов на фронт добровільцем і загинув в Іловайському казані. Та після його смерті родичам довелося йти аж до суду, аби довести, що загиблий Вадим Антонов таки військовик і загинув на війні. Вадим служив у батальйоні Донбасі і за паперами був резервістом. Після його смерті виявилося, що його 8-річна донька не має права на відповідні пільги й пенсію. Така історія в країні не єдина. Як родичів добровільців правди в судах домагаються? Яна Брензей. Схвильовані Ольга та Софійка поспішають до суду. Сьогодні в них важливий день. Має відбутися вирішальне засідання у справі їхнього чоловіка та батька Вадима Антонова. Ця процедура, вона така трохи принизлива, але в мене вистачить і терпіння, і сил, і здоров'я, і всього іншого, що для цього потрібно. Але я гадаю, що справедливість на нашому боці. Вадим був бійцем батальйону «Донбас». У добровільці він записався в перші місяці війни. А за своє прізвище і вдачу дістав псевдо «Самоліт». Командир шутив, що самоліт, він самоліт, тому що Антонов, але він завжди підшучував, що самоліт не летить, тому що його завжди треба було підтримувати. Тоді, на початку війни, бійців батальйону «Донбас» Нацгвардія оформлювала як резервістів. За законом воювати вони не могли. Утім, коли розпочалося пекло літніх боїв 2014-го, резервістам похапцем видавали зброю і відправляли на фронт на рівні з кадровими військовиками. Так було і з Вадимом. І вже на початку серпня в Іловайську він пішов свій останній бій. Він йшов першим. Фактически получил первую пулю. Было 5 человек, которые видели, как он упал, слышали этот выстрел. За те, що захищав країну, Вадим дістав ордена за мужність посмертно. Але парадокс, навіть після цього в Нацгвардії його відмовилися визнавати військовиком. Ба більше, заявили, що Антонов виконував завдання в мирному Ізюмі на Харківщині, а не в Іловайську. А це означає, що його 8-річна донечка не має права на пільги та пенсію, як дитина загиблого воїна. Обесценивание смертей не только Вадика, а всіх бойців. А далі вже йде неуваження к сім'ям нам. Те, що Вадим воював і загинув у бою, його родина доводить у суді майже півроку. Але сьогодні її інтереси під час слухання представлятиме Ігор Мочалов, батько іншого загиблого бійця-резервіста батальйону «Донбас» Олександра. Він став першим в Україні, хто довів, що його син загинув, виконуючи бойове завдання. Хоча за паперами теж був резервістом. У нас, я ж кажу, що у нас один в один аналогічні обставини справи. Розпочинається слухання. Першому суддя надає слово представникові військової частини. Минулого засідання суддя не вдовольнилася відпискою. Викликала військовиків, аби пояснили, як Антонов міг загинути в Іловайську, виконуючи завдання в Ізюмі. Та сьогодні в Нацгвардії вже кажуть геть інше. Військова частина 3027 Національної гвардії не заперечує стосовно визнання статусу Антонова Вадима Віталійовича таким, як військовослужбовця. Погоджується він із тим, що донька Антонова має право на пенсію, а рідні – отримати Вадимове грошове забезпечення. Єдине, проти чого виступає частина, то це перерахувати його за ставкою контрактника, а не резервіста. Різниця – приблизно 600 гривень на місяць. Та суддя після недовгої перерви стає на бік рідних і задовольняє їхній позов. Рішення суду. Зрозуміло. Слава Україні! Представник частини таким рішенням не задоволений. Не відкидає подання апеляції щодо перерахунку грошей. По грошовому забезпеченню будемо ще консультуватись старшим начальством. Та Ольга ж нарешті відчула полегшення, адже домоглася головного. Головне те, що я і хотіла, відстояти честь батька дитини і захистити честь дитини. І відстояти цю справедливість. Яна Брензей, Андрій Барков, програма «Вікна СТБ».